Одразу на вході до Центру служби крові донорів зустрічає святкова фотозона. Атмосфера домашнього затишку – те, що робить донорський центр унікальним, говорять відвідувачі. Координаторка Асоціації донорів-християн Ірина Совенко безоплатно здає кров вже 5 років. Приходить сюди не сама, а з родиною та друзями. Чужої біди на самом деле не буває. І особливо зараз, коли вот рождественський праздник, адвент, многі празднують. Може чия-то кров спасти кому-то життя. Ми прийшли на донацію, мужчина прийшов, я передала йому справки, тому що саме від компонента крові залежить життя його жінки. Він дуже благодарив, і для нього це теж як чудо. Наскільки важливою допомога донорів на власному досвіді пересвідчилася Вікторія. У мене болів дитина. Ему нужны были компоненты крови, да, и очень много людей тогда откликнулось, пришли на помощь. Ну, так случилось, что его не стало, но тем не менее, я какой-то несла груз того, что, ну, я как-то должна отблагодарить этих людей, да, вот. А благодаря волшебной девушке Ире Савенко, которая, ну, выставляет посты, да, фотографии, как они сюда приходят, персонал какой волшебный, такое отношение ко всем, и просто вот это сознание того, что ты делаешь какое-то хорошее, что-то. Підприємство «Біофарма», що спеціалізується на розробці та виробництві життєнеобхідних препаратів з донорської плазми, демонструє не лише високу якість і професіоналізм, а й соціальну відповідальність. Бо вже багато років є другом і партнером дитячої онкогематології. Долучилася компанія до реконструкції обласного онкодиспансеру, вже надійшов перший транш у 500 000 гривень. Також «Біофарма Плазма» тримає постійний зв'язок із волонтерами з різних питань. Центр служби крові один із перших виявив бажання отримати свого новорічного листа, стати помічником Святого Миколая та подарувати дітям радість. І я дуже вдячна, що є такі люди у обличчі керівництва, які відгукуються і додають трішечки ще свого тепла та турботи, пам'ятають про діточок і готові постійно надавати підтримку. Дар'я Лантушенко, одна із учасниць благодійної акції, наголошує на користі донорства у багатьох сенсах. Ну, в першу чергу, бути донором полезно самому донору, тому що його організм очищається і регулярне посещення донації полезно буде. А помимо цього, дуже приємно, що ти можеш таким образом поділитися частичкою своєї крові і допомогти тому, хто в ній нуждається. Ще для студентів, для тих, кому виповнилось 18 років, є дуже багато різних акцій, є можливість підзаробити додатково, таким образом зробити добре діло і паралельно ще отримати прибавочку до стипендії, наприклад. Шляхетний вчинок і тихий подвиг в ім'я інших – саме так називають донорство. Для тих, хто його робить, «Біофарма Плазма» постійно влаштовує акції з призами і заохоченнями. У мене є чудова новина, що продовжується акція для студентів «Зроби добро, бро». Коли кожен студент, який до нас завітає вперше, отримає не звичайну компенсацію, а підвищену компенсацію, тому що він, як новачок, має таке ексклюзивне право. У грудні додається ще 3 акції. Це «За руку з Миколаєм», «Слідуй за добром» і ще одна акція «За що я люблю донорство». Усі ці подробиці акції ви можете взнати на сайті «Біофарма Плазма». А також це сайт 0542 і сторінка у Фейсбуці нашого інформаційного партнера каналу АТВ. Вже після донації сумчани разом з представниками СОЦСК відвезли дітям і лікарям екосолодощі та інші приємні сюрпризи. Крім того, до відділення онкогематології передали 300 донорських довідок, що дозволяють безоплатно отримати компоненти крові, які допомагають одужати маленьким пацієнтам. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.